Служба безпеки України продовжує системну роботу з виявлення колаборантів та прибічників збройної агресії РФ на Черкащині. У колабораційній діяльності слідчі СБУ підозрюють мешканку Золотоноші. Жінка підтримувала окупаційну політику так званої ЛДНР. Захоплюючись їх лідерами, на власній сторінці в Однокласниках вона відкрито підтримувала доцільність повномасштабного вторгнення військ та співчувала втраті російських солдат. Черговою пропагандисткою виявилася й мешканка Сміли. Жінка розганяла проросійський контент через заборонену в Україні російську соцмережу «Однокласники». Вона поширювала матеріали, фото та відео, в яких героїзувала російських загарбників. Також підтримувала окупаційні дії армії РФ проти України. Викрили на колабораційній діяльності і мешканця Канева. За даними досудового слідства, місцевий мешканець активно пропагував злочинну путінську політику через соцмережі. На власній сторінці в тих же «Однокласниках» він розміщував проросійський контент, де підтримував повномасштабне вторгнення РФ. Він активно розганяв відео російських політиків та пропагандистів про нібито капітуляцію нашої держави та перемогу РФ у так званій військовій спецоперації. Викриття колаборантів здійснювали співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури.